вже ханіти почало більше, тому що пішов дощ уже, цілий день падає дощ, і ну, на це добриво не капав дощ, але воно дуже гігроскопічне, ну як дуже, відносно, так середньо. І от воно з повітря вологе водяної пари натягнуло і аж от намокло від нього картонка. Воно все розмокло і вже фонить більше, бо тут продукти розпаду радона натягнуло прям з повітря. І фонить вже більше в деяких місцях, ніж раніше було. Трохи. От, але забираю. Ні, але це добре, воно розмокло і тепер великі грудки всі розсипаються. Я зможу ось так ізмельчити легко його в пудру просто руками. От фон прийшов вже в норму. Все супер.